участь у посередині перегонів. Це є етапом відбору збірної команди на проведення Кубку президента України, який буде в августі місяці проводитися. За регламентом змагань дозволені удари руками та ногами, кидки, задушливі та больові прийоми. 196 спортсменів із 28 команд-учасниць ведуть боротьбу в особистому та командному розрядах. У кожній по 7 учасників. Один із сумської сімки – Вадим Іванюта. Говорить, усі битимуться за право представляти область на Кубку президента. Шанси завжди є. І ми налаштовувалися на шанси. Просто так виходити ніхто не буде. Тренувалися. Тому налаштовуємося на кращі результати. Ігор Черняк – інспектор вибухотехнічного відділу. Дебютує на турнірі. В поліції працюю 10 років, постійно себе підтримую в фізичному, в фізичній формі. Вважаю, що кожен працівник поліції повинен себе підтримувати в фізичній формі. Ці змагання в мене вперше, настроєний на перемогу. Першим сумчан на килим вийшов Микола Ільїнський. Суперник з Дніпра відкрив відлік набраним балом, але Микола швидко відігрався, вийшов уперед і довів бій до перемоги. 10-6 на користь сумчанина. Перемогу отримав Ільїнський Микола. Бій дався нелегко, але тренувалися. Важко говорити. Що далі буде? Далі хочу продемонструвати все те, що, чому навчився за дні підготовки, дні зборів, які проходили на Сумщині. Показати яскраві моменти та незабутні враження. Бал синьому. Змагання у сумському манежі триватимуть 2 дні. Завтра тут відбудуться фінальні поєдинки.